Вітаю вас, дорогі християни, дорогі люди, з доброї волі вирішили послухати те, що сьогодні ми будемо читати, роздумувати. І моє глибоке переконання, що ніщо так не потрібно нашій душі, ніяка пожива не приносить стільки користі, як Боже вічне святе Слово. І в моїх руках знову ж таки Свята Біблія, яку ми маємо на нашій рідній українській мові, і нам доступно усім до тих божественних джерел, де можна черпати мудрість, черпати силу, черпати натхнення, будувати свою віру, власне, на оцій божественній конституції, яка пережила всі книги, яка стала царицею книг і надрукована в світі більше як 6 мільярдів екземплярів. Ні одна книга так не друкується часто і багато, як ця свята книга. І я би хотів через наш цикл наших передач, звернень, щоб наш український народ, щоб в кожному домі була Біблія, щоб в наших домах читалася, щоб ми до неї горнулися, і ми побачимо велике чудо, яке не принесуть нам ні зі сходу, ні з заходу, а принесе нам ця книга, якій ми будемо довіряти, бо в це є Боже вічне, спасаюче і живе Слово. І ось така тема сьогодні, яку я би хотів поділитися з вами, із Євангелії від Луки, загостримо увагу, як Ісус звертає наші акценти, нашу увагу, наш наголос на важливі речі, а не другорядні. І проходив Ісус містами і селами, і навчав, ідучи в Єрусалим. І сказав йому хтось: «Господи, чимало є тих, які спасаються?» А він їм відповів йому: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете знадвору і будете стукати у двері, кажучи: «Господи, Господи, відчини нам!» А він у відповідь скаже вам: «Я не знаю вас, звідки ви є». Тоді почнете казати: «Ми їли перед тобою, і пили, і навчав нас на наших площах». А він відповість вам і скаже: «Я не знаю вас, звідки ви? Відступіться від мене всі, які чините беззаконня». І там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова, усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. Отакий цікавий уривок, який нам, так би, побуджує думати. Перше, що Ісус не сидів на місці. Він не тримався храму, він не тримався синагоги. І проходив Ісус містами і селами, і навчав, ідучи в Єрусалим. Ісусова місія – всім людям донести правду Божу. І я вірю, якби наша країна в минулому більшості люди звернулися до науки Христової, історія України була б набагато кращою, а не такою плачевною. Я це не осуджую, бо не маю права, але просто розсуджую, якби. Але це вже пройшло. Но ми маємо можливість поправити любу ситуацію. Тому що Бог у своєму серці хоче кожній людині допомогти. Він не зацікавлений в тому, щоб ми страждали, щоб ми гинули, щоб ми жили як попало. Ні. У Бога батьківське серце. Тому він ходив містами і селами, чуєте, і навчав. Я вірю, що наш народ український повинен тягнутися до науки Ісусової, яка має найвищий рівень, яка має найвищий потенціал і має силу змінювати людські серця. Науки світські, науки матеріальні не міняють, вони ані близько не можуть змінити наше серце. А Божа наука може.
І прикладів в Біблії є багато. І я це пережив на собі, що це слово мене змінило. Найперше, його слово показало мені, що я великий грішник. Але на тому не залишило. Це слово показало мені вихід. Це слово показало мені, що в тебе є вихід, у тебе є двері. Цими дверима є Ісус, який на Христі придбав для нас усіх спасіння. І Боже Слово веде нас до спасіння, не до осуду, але відкриває наш стан, хто ми є в натурі, і тут же показує нам лікаря, ім'я йому Ісус, показує нам ті двері, які ми маємо увійти. І ось один чоловік, слухаючи Ісуса, дуже зацікавлений був, і його дуже цікавило, а чи буде мало спасенних? І мені наштовхує це на те, що Господь не відповідає на наші зацікавленості. Він нашу увагу зосереджує на більш важливих речах. Вам не потрібно знати, чи багато, чи мало. Ви силкуйтеся увійти, ви старайтеся увійти. І сьогодні чимало є в ефірі, в інтернеті, а коли закінчиться війна, а як то буде далі, а хто то буде, а що то буде. Найсамперед дбаємо за свою душу. Ісус каже, силкуйтесь увійти через вузькі двері. Що це за вузькі двері? Ісус сказав, я двері. Бо, каже, багато хто будуть намагатися увійти, та не зможе. Чимало християн є сьогодні в Україні. Я християнин, я вірю, як можу, так вірю. Дорогі мої, Ісус чітко сказав, що треба силкуватися. Не просто стояти біля дверей, не просто дивитися на ці двері, але треба докладати старання. Для того, щоб ми були спасені, Ісус небо залишив, славу залишив, народився в яслях, прийшов на цю землю, і Він стільки доклав зусиль, що на хресті Голгофському він вигукнув останнє слово: Боже мій, на що ти мене покинув? Він прийшов і з зусиллями великими хотів спасти твою і мою душу. Це треба повірити, і воно дуже потужно працює, тому що дорога до спасіння одна, двері до спасіння одні, нема багато дверей. І нема багато доріг, як дехто каже, що доріг до Бога багато. Ні, неправда. Біблія каже, що є одна дорога. Ісус заявив, я дорога, правда і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Ми можемо філософствувати, думати, гадати, але ми можемо опинитися в такому стані, що думаючи, що ми християни, і коли прийде час у вічності, ми будемо думати, що з нами все гаразд, а Він може сказати, я вас не знаю. Що робить людину незнайомою? Бог всіх людей знає. Але, шановні, ми повинні знати, я і ви, ми маємо твердо знати, гріх, який ми любимо, який ми робимо, і не хочемо його покинути, він нас робить для Бога чужими. Син Божий прийшов зняти гріх. Він прийшов обмити нас, освятити нас. А якщо я люблю гріх, я його покинути не хочу, і я ще буду доказувати іншим, а Бог дивиться в серці, що я влюбився в грішок, і хочу бути християнином, і грішити хочу. Ну а як жити? Нині всі так живуть. Це означає, що ми в ці двері не увійдемо. Щось нас туди не впустить. Я пригадую колись, ще в зарадянські часи, як жінки зі села з великими такими багажами на плечах пхалися у двері автобуса і не могли увійти. І ззаді люди дружно пропихали. І треба було скинути цей тлумак, щоб увійти в автобус. І нині чимало християн думають, що будемо жити, як попало, будемо робити, що хочемо. І якось воно буде. Ні. Гріх затормозить. Гріх застопорить нас, незалежно, якого ми статусу, до якої ми церкви ходимо, не грає ролі. Бог не дивиться, де ми ходимо. Бог не дивиться, в яку ми сповідуємо конфесію. Він дивиться в наше серце. Чи ми хочемо покинути неправду? Чи ми хочемо скинути з себе гріховне ярмо?
чи ми хочемо з ним. І неба, кажуть, і хліба. Так не вийде. Тому, дорогі мої, поки ми живі, поки ми на землі, давайте серйозно задумуємось. І не ставмо лишніх питань. А коли то Господь прийде, яка то дата? Нам це треба? Або інші ставили, Господі, чи не часу того ти відбудуєш царство Ізраїлю? Господь каже, це не ваша справа. Але ви отак, Господь направляє наші думки і наші наміри, і наші цілі на правильну дорогу. Силкуйтеся увійти, старайтеся увійти, покайтеся, увіруйте, пустім Ісуса в наше серце, і ми гарантовано увійдемо у вічність з Христом, бо Він цього хоче, і раді цього Він прийшов. Хай вас Бог благословить і зміцнить. Я ще раз кажу, що Він хоче, щоб ми вийшли, але ми маємо силкуватись, і Бог нам у цьому допоможе. Хай вас Бог благословить.